Вшанування пам'яті загиблих внаслідок російсько-української війни у другу річницю повномасштабного вторгнення розпочали у Хмельницькому хвилиною мовчання. Під час заходів до роковин російського вторгнення молилися за перемогу та захисників України. Ісусе Христе Боже наш, ти сказав, більшої любові ніхто не має від того, хто душу свою положив за друзів своїх. І сам ти дав приклад її всежертовної любові. Ми зібрались, керівництво, духовенство, спільнота, військові з нашої області для того, щоб віддати шану тим героям, які сьогодні виборюють нашу незалежність і свободу, віддати шану тим, хто не повернувся із бою. На Алеї Слави, що на кладовищі у мікрорайоні Ракова, на панахиду зібралися, зокрема, рідні загиблих українських захисників. Любов Булкун розповіла, що неділі ходить на могилу загиблого сина, українського воїна Віталія Булкуна. 21-го на Михайла я його випроводила. І задзванювались ми, він у Чепці був і в Києві, і в багатьох тих. Він йшов на бойове завдання і загинув на Бахмуті. Це моя дитина, Булкун Віталій Петрович, місяць не дожив до дня рождення. Біля могили загиблого захисника Андрія Бахтова зібралася його родина. Військовий пішов боронити рідну землю ще у 2014 році, розповідає його тесть Микола Хаверко. Він ушолив батальйон «Міротворець». Після АТО працював він в міністерстві років зо два і більше навіть. Ну, там не зміг працювати, бо тому що не міг виконувати ложні накази. На початку повномасштабного вторгнення Андрій Бахтов захищав Гостомель, каже тесть. Після Гостомеля він попав на Донеччину, погиб він під Зайцевим, спасав своїх підчинених. Хоча він був молодшим сержантом, але він командував ротою. Коротше, його бійці самі вибрали, щоб він був командиром роти. Загинув Андрій у 2022 році. У нього залишилися мати, дружина та троє дітей. Воїну було 47. На Алеї Слави щотижня додається нових могил українських воїнів. Панахиду за загиблими українськими захисниками провели військові капелани Хмельницького. Андрія, Сергія, Назара, Сергія, Миколая, і за відпущення їм усякої провини вільної і невільної. Молилися сьогодні й за загиблих цивільних, розповідає військовий капелан, архімандрит Даниїл Тарнавський. Ми помолилися за всіх тих, хто віддав своє життя за волю України, а також за цивільне населення, тому що великі жертви є серед цивільного населення. І Церква Христова каже, що є лише три речі, які ми можемо зробити в честь і пам'ять людини. Це є наша молитва, це є добрі справи, це є добра і вічна пам'ять. Даниїл Тарнавський каже, є визначені дні молитви за тих, хто віддав життя за волю України. Зокрема, молитися за них будуть і в провідну неділю. Вікторія Мельник, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.